Під Трускавецьким відділом РАЦ паркується автобус. Із нього по черзі виїжджають на візках наречений та побратими. Саме вони допомогли Дмитру організувати це несподіване для його коханої весілля. Ось ці обручки для молодих Дмитра та Наталії. А вибирали ми довго. Ну, по-перше, ми ж не знали розмір, як його вгадати. А так, це нормально. Прийшла смисля нас спонтанна, ідея теж. Бистро в життя її реалізували, та й все. 40-річний боєць тероборони Харківщини Дмитро втратив ногу 13 червня під час ворожого артобстрілу. На 14-те було заплановане весілля, проте розпис тоді довелося відкласти. А нині на реабілітації у Трускавці Дмитро із побратимами вирішили все ж реалізувати мрію. Ми як сліли шуткували. Діма жениться, та женюся, точно подумав, я сказав, та, точно. І все. Наталя та Дмитро разом вже 18 років. За цей час переконалися, почуття справжні. Наталочка, дивлячись чесні, відкрито очі Дмитра, прошу відповісти. Чи готові ви стати найкращою дружиною, ніжною, вірною, люблячою і, можливо, матір'ю ваших майбутніх дітей? Гостей небагато, кілька побратимів та волонтери. Цієї хвилини все для вас стає спільним. Праця, радість, невдачі, теж разом легше подолати. Одруження стало несподіванкою для Наталі. Вона просто приїхала із Харківщини провідати Дмитра. Я до кінця не осознавала. Просто пробалакала і все. Поки сьогодні його друг не приїхав мене і не забрав. Вона у Львов тільки приїхала, мала до мене виїжджати. Я тоді тільки сказав, що так і так, вже все договорено, пора. Організували все місцеві волонтери за благодійні кошти. Є люди, які квіти нареченим роблять, які каравай печуть, є транспорт, вже все налагоджено. Це вже третє весілля поранених військовослужбовців у Трускавці. І волонтери впевнені – не останнє. Вікторія Балицька, Вячеслав Душка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».